катедрі, в підвалах катедри, також в замку вони розмістилися. І у підвалах різних будинків, як ви бачите, вони там ставили кулемети, вогневі точки. І так намагалися захищатися і не здати місто, оскільки Тернопіль був на дорозі до Львова, а відомо, взявши Тернопіль, тоді Львів, це вже пряма дорога на Берлін. Тому для Гітлера дуже важливо було те, щоб Тернопіль втримати і затримати радянські війська.